Доброго дня. Сьогодні розповім історію про рукаву машину DeLonghi Perfecta. Це серія ESAM. Чому не варто брати такі рукаву машини? Ніколи. І варто додати 20-30 євро і взяти собі серію ECAM Magnifico S, а на такі не звертати уваги, навіть якщо вона добре виглядає. Це, звичайно, не працює, тут кнопки затерті, але то насправді то не важливо. Як би вона не виглядала, може бути таке, як в цій. Давайте почнемо з того, що покажу, що тут внутрі. Наче, дивіться, поршень верхній гарно виглядає. Наче так, в принципі, буває все багато гірше. Тобто тут якось окей. Подивились. Але, якщо розібрати, що ми бачимо? Верхній бойлер тік. З часом таке в нього буває. Ця вода з цього з'єднання потрапляла на ці контакти, і в кінці кінців ці контакти в нас коротнули і спалили плату. Мало того, другий бойлер, він теж з діркою, теж тече. Вон, дивіться на ці контакти. Він теж колись в якомусь місці щось десь коротило. Не згорів би... не спалив би верхній бойлер плату, спалив би цей бойлер плату. Плюс класичний електроклапан. Він в такому стані, що трохи підтікає, і в місті підтьоків накип. Тобто ця накип внутрі електроклапана. Тобто його теж, в принципі, варто б міняти було. Це все разом тече по кавоварці, тече на мотор. В кінці кінців він теж коротне і згорить. Або він, або ця платка. От. Тож, до чого? Якщо це щастя все ремонтувати, тут треба викинути пів кавоварки, а краще всю начинку. І поставити нову. Це буде вартувати як дві бушніх такі кавоварки. То якщо ви думаєте про і сам серію собі купувати, не варто. Ця конструкція себе віджила. В ЄКам серії... Навіть якщо вона тече, таких проблем не буде, вона вам буде текти або в піддон, або, допустимо, трохи під кавомашинку, але зовсім не на свої електричні компоненти. Тож така історія кавоварки, звичайно, ви можете знайти її в гарному стані. Але чи варто воно того? За якийсь час якась вірогідність, що так все станеться, як все, і існує. Мало того, ви ніколи не знаєте, що внутрі тої кавоварки, яку ви берете, 100% по фотографії. Вона може вмикатися, працювати, навіть внутрі не підтікати. Вона не буде текти внутрі, вона буде текти на бойлери, на провода. Тож моя рекомендація. Покупайте, якщо хочете DeLonghi, серію ECAM є там. Ця конструкція більш надійна, продумана і 100% буде вам слугувати багато більше років. Дякую за увагу.